Всеукраїнські травневі прем'єри театрів дивіться просто зараз. Підбірку створено у рамках інформаційної співпраці 8-го каналу та соціального проєкту «Театр Лав». «Театр Лав» – твій помічник у виборі вистави. Цікаві факти, підбірки вистав, відгуки, інтерв'ю, новини, події. Читай цікаво про театр на сайті «Театр Лав». Дивна маленька жінка сидить в халабуді і розповідає подрузі, що хоче вбити матір. Прагматична доросла жінка п'є першу каву в офісі і розповідає колезі про побачення на вихідних. Тривожна маленька жінка переживає, що всі вважають її маму хвойдою. Занадто скромна доросла жінка йде з роботи, аби всі зрозуміли, скільки всього вона робила і пошкодувала, що не цінували її. Жінка, яка багато досягла, повертається туди, де все почала, розуміє, чому все сталося саме так. Усіх пробачить, усіх полюбить. Випаде дощ, буде чути, як він заспокійливо шумить. Вітря стане прозорішим, а ландшафт свіжішим. Заговорить безіменний соляний стовп десь на узбережжі Мертвого моря. І ми нарешті дізнаємось, у чому полягає жіноче щастя. Сімейна пара Елізабет та П'єр організовує звану вечерю. Запрошені їх друзі та родичі. Ідеальна атмосфера вечора за келихом вина. Друг дитинства Клод та брат Елізабет Венсан, який скоро стане батьком, миле спілкування, жарти та дотепи в очікуванні майбутньої матері Анни. Мова заходить про дітей, і Венсан активно цікавиться тонкощами майбутнього батьківства і виховання. Як назвати малюка? Всі прагнуть вгадати його майбутнє ім'я, пропонують свої варіанти. І тут починається найцікавіше. Венсан оголошує, що зібрався назвати дитину. Ім'я викликає спершу шок, потім гнів і несприйняття. Можливо, це лише невинний жарт? Але ідеальна атмосфера зникає, і скриньку з усіма неприємними секретами з особистого життя відкрито. Бушон – маленьке містечко, якого ви, напевно, не знайдете на жодній мапі, та й супутники навряд чи зможуть розгледіти його на європейських просторах. Очолює містечко дуже заповзятливий мер Жак. З казни Євросоюзу він вміло викачує кошти на облаштування щасливого життя довіреної йому громади. За документами, у містечку процвітає бананова плантація, яку щодня на підвіконні поливає секретарка. Активно розвивається школа, в якій навчаються 4 учні – один з яких 47-річний Ніколя Бараджака. Працює велике сільське господарство, в підтвердження наявності якого чути бекання секретарки Одетти. Але раптом, як грім серед ясного неба, до них в Бушон їде ревізор з Євросоюзу. На вас чекає феєрична атмосфера найбільшого у світі танцювального марафону з яскравим світлом, запальною музикою, карколомною хореографією, блискучими костюмами і красивими людьми. Такі різні учасники – юний і сильний ковбой, сивий і бувалий у бувальцях моряк, вагітна наївна жінка та безпорадний розчарований фермер, цинічна дівчина з гірким минулим і немолода, безперспективна колишня актриса. Всі вони, як загнані коні, на останньому диханні зроблять усе для своєї перемоги. А отже, всім стане сили дістатися фінішу. Чи існує життя після марафону? Адже загнаних коней пристрілюють. Чи не так? Який рецепт успішного театрального проєкту? Коктейль з відомих зірок і молодих амбітних артистів, смішна та динамічна п'єса, відповідальні працівники за кулісся і, звичайно ж, режисер, який ставить шекспірівські трагедії в кращих лондонських театрах. Але що ж буде з виставою, коли виявиться, що усі не є тими, за кого себе видають? Вистава підіймає завісу, яка розділяє світ театру з усіма його пристрастями та глядацький зал, і покаже, що може трапитися з виставою, коли артисти перестають займатися творчістю, а вирішують свої особисті питання. За день до власного кінця світу можна собі дозволити все. Чи не так? Навіть прожити ціле життя за одну добу. Адже коли бракне часу, усе відчувається яскравіше. Кров по жилах тече швидше, загострюються почуття емоцій. Ризик і реальна небезпека роблять життя смачнішим. Вони заледве знайомі, але вона покликала, а він відгукнувся, щоб ризикнути і здійснити найважливіший у житті вчинок разом. Над ними яскраві зорі, під ними глибока прірва. Навколо високі гори, а в душі замість пустки починає проростати щось нове і досі незнане. Вирують бурхливі пристрасті. Чи змінить їхні наміри останній день, проведений разом серед краси фьордів?
Динамічний розвиток подій, непередбачувані сюжетні повороти і, як прийнято у жанрі трилер, абсолютно несподіваний фінал. Ніщо не передбачає чогось незвичайного, але герої поступово, самі того не усвідомлюючи, все більше і більше заплутуються у створеному їх уявою лабіринті страху, з якого вони безуспішно намагаються вибратися. Епідемія коронавіруса стала поворотним пунктом в історії людства. Ядерна зима, землетрус, пилова буря, життя на землі стало дуже важким. Земляни сподіваються виграти в лотереї путівку на місяць, тому що спокійне і ситне життя на місяці стало мрією для більшості землян. А поки роботи доглядають за всім, що відбувається у всіх сім'ях, у тому числі в родині Пилипенко. Чи є шанс у цієї найзвичайнісінької української сім'ї вижити у новій реальності?